Чому я не купую молочні продукти на ринку? Це привокзальний ринок Львова. Ось якраз ряд, де продають молочку. Сир зразу пропонують скуштувати. Ну так, прямо рукою. Важко уявити, скільки рук його обмацало. Наступна продавчиня докидає мені сир до кіла прямо своєю немитою долоною. Чудово, візьмемо його. А ще я візьму сир, який продають прямо з землі. Чесно, цього вже достатньо, щоб я його там ніколи не купив. Але давайте перевіримо його на вміст бактерій. Для цього розкалапуцуємо сир в стерильному фізрозчині і наносимо на поживне середовище ендо для ентеробактерій. Те ж саме робимо і для двох інших зразків. А ще візьмемо магазинний сир для порівняння. Підписуємо все, щоб не переплутати, і ставимо в термостат на добу. Ну що ж, давайте подивимось, що в нас тут наросло. В першому зразку з ринку чисто. Моя повага. А ось зразок номер 3. Дивіться, яка краса. А особливо зразок номер 2 заражені величезною кількістю кішкової палички. Причому не якоїсь там, а самої типової, яка утворює червоні колонії з металічним блиском, що свідчить про пряме фекальне забруднення сиру з немитих після важливих справ рук. Саме тому я не рекомендую купувати молочку на ринку. Тим більше сир зараз по акції ціна тижня у Сільпо. Всього 51,99 за пачку. А, до речі, а що ж з магазинним сиром? А тут все чисто, що й не дивно, адже магазинний сир зроблений з пастеризованого молока.